Останній тиждень наші досягнення – це три серійних злодія, на яких зараз більше 20-25 епізодів злочинної діяльності крадіж. В тому числі один з Козівського району, який зараз знову ж таки знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання, вільніше в слідчому ізоляторі вже в Чорткові, і більше 20 епізодів. Чоловік, який 19 років, якщо я не помиляюсь, провів в тюрмі, який, як виходить, то в нього один напрямок тільки його діяльність. Таких людей ми намагаємося контролювати. І тих, що повиходили згідно закону Савченка дуже швидко, то знову ж таки ми намагаємося контролювати.